Усім привіт, саме так. Це програма вголос, інформаційна комунікаційна програма. Де ми, так би мовити, поєднуємо киян і е, тих, хто їх представляє у Київраді, та й не тільки, але сьогодні саме так і буде: інформаційно комунікувати. Ми вас будемо із нашим гостем. От в нас він вже є студії. Володимир Слончак, депутат Київради від фракції Батьківщина. У нас тут, звісно ж, Олег Борисов, і я, я Діман, Поки біла, що брав. не депутат, поки Київради. що не депутат, але майбутній. Ми в цьому абсолютно да. впевнені. І ще ти обов'язково зробиш свою фракцію. Це ми також про це знаємо. Утім, утім, допоки ти цього не зробив, будь ласка, долучайтеся, друзі, до нашого ефіру: 098 009 98 98. 98. Телефон нашого вайбера. Ви також можете зателефонувати напряму нашу студію 044 33 30 98 Почуємо ваш голос, почуємо ваші запитання безпосередньо. Ну і... вас. Дякую, що долучились до ефіру. Ну і звісно, ми будемо говорити сьогодні і про послаблення карантину. До речі, пан Володимир він у нас през... представляє крім того, що депутат Київради так само представляє у нас Дарницький район. Тому якщо дарничани зараз слухають наш ефір. Ставте питання, зробимо таку собі депутатську приймальню mm -hmm. в ефірі Києва ФМ. Будь-які питання, пан Володимир дасть на них відповіді. Нагадаю ще раз номер нашого вайберу, Ви його можете бачити, і на екрані 098 009 98 98. Розпочнемо. Хотілося б ну на початку таке наболіли для кожного киянина і гостя міста. Як я чи радієте ви тому, що локдаун нарешті закінчується? Дякую за запрошення. По-перше, хочу сказати: ну напевне, ми вже звикли до того, що в нас в нашому місті, в нашій країні, локдаун то починається, то знову закінчується, але насправді радощів, судячи по тих показниках, на які на сьогоднішній день є, в нас немає, і ми і закликаю навіть користуючись нагодою, киян все ж таки дотримуватись, незважаючи на зняття локдауну, дотримуватись тих заходів і бути обережним, не бігти відразу. Зу в супермаркети, в торгові центри, в кінотеатри, в спортивні зали, а все ж таки е дбати про своє здоров'я та про своїх близьких. Ну а з точки зору, з точки зору, все ж таки постійно ми до цього звертаємося. Постійно це питання виникає. з точки зору того, що нарешті бізнес зможе дихати і знову ж таки платити податки. Якщо він платить податки, то він вносить бюджет. Бюджет наповнюється. Ми можемо платити бюджетникам. Ну і таке інше. Весь цей колообіг, так би мовити, грошей у природі не тільки Києва, а й країни. Все ж таки, це позитивна новина. Все ж таки, це дійсно позитивна. Новина, майже щодня спілкуюсь з підприємцями і на особистому прийомі і для них насправді є важливе те питання, наскільки ми знімемо цей локдаун, тому що запускати бізнес після якихось тривалих пауз це ще гірше, чим його знову так сказати закривати. А чому оскільки знову мова йде про персонал? Про побутові заходи, які потрібно е, доставляти до своїх місць. це нові контракти, нові договори, нові домовленості. І насправді виробники, які сьогоднішній день постачають е, і починаючи від продуктів до тих основних засобів, які є в наших магазинах чи в тих побутових послугах, вони е, трошки зловживають тим, оскільки є умови дійсно всі сьогодні працюють по договорам і контрактам. І мова йде про те, що нам неможливо прогнозувати, буде завтра через місяць локдаун, чи будуть якісь інші заходи. В цьому є проблема для бізнесу, і люди насправді сьогоднішній день думають, чи знову відкриватися, чи все ж таки зачекати місяць і побачити, що буде далі? Дуже багато громад у Фейсбук пабліках на Виноградарі, на Голосієві публікують те, що маленькі кав'ярні закриваються, враховуючи на те, що ми виходимо вже з такого серйозного локдауну, маємо по факту дуже багато закритих ресторанів. Скажіть, будь ласка, які умовні ліки? Для відновлення бізнесу пропонує Київрада, Пропонують депутати. Пропонуєте ви умовні? Ми дійсно продовжили надання пільг бізнесу і підприємцям, в тому числі до 31 червня цього року. Основні стосуються того, що найменш чи підприємці фізичні особи мова йде про присувну торгівлю. Де ми продовжили пільги про одну гривню? Мова йде про об'єкти комунальної власності майно, а саме надання 50% так само пільг на використання майна територіальної громади. Одне із ключових, що було прийнято, це саме підтримка кредитного бізнесу для міста Києва. Місто свою відсоткову ставку 50% збільшило до 99%. тобто кредитна підтримка бізнесу під відсоток, це буде майже 0,01%. Це є найкращий на сьогоднішній день показник. І я думаю, що підприємці мають саме цим цієї кредитної лінії сьогодні користуватися. Давайте повернемось, якщо можна повернутися до бюджетних питань, що в нас взагалі відбувається з бюджетом міста Києва. Чи буде знову ж таки, як було минулого тижня, здається, якщо чи позминулого тижня, коли у четвер планували розгляд, розгляд бюджету? Зараз чи планується знову таки у зв'язку з тим, що локдаун закінчився? Ну насправді було прийнято зміни до бюджету, так звані коригування, де ми все ж таки виділили кошти на ті необхідні статті, а саме статті. Транспорту, охорони здоров'я, будівництво, реконструкцію шкіл на зокрема на Дарницькому районі 60 мільйонів. Ми довго до цього йшли на збільшення реконструкції шкіл на на вулиці Крушевницькій. На сьогоднішній день не планується коригування. Наступне коригування буде зміни до бюджету десь через декілька місяців, ближче до кінця літа. Я так гадаю, коли ми побачимо ті показники, які вплинули на локдаун в цей період. Скільки взагалі не вистачає зараз за вашими підрахунками? Можливо, навіть теоретичними, скільки не вистачає грошей нашому бюджету або втрати втрати можливо цифра. цифра втрати Забитання від від того, локдауну точно. бо кличко здається. Минулого року ще говорив там про мільярдні суми. Ну насправді це є дійсно мільярдні суми, і зараз порахувати їх ми не можемо. точно можу сказати, що це не один і не два і, три, і не три мільярда гривень. А реальні цифри ми можемо прогнозувати десь на 9-10 місяць, але вони є такими, що дійсно вдарили по міському бюджету. Плавно переходячи до Дарницького району, яким ви опікуєтесь, округ на який вас обрали кияни? Скажіть, будь ласка, там безпосередньо знаю, що там йде боротьба з мафами благоустрій останніми днями. Розкажіть, яка там ситуація з мафами? Чи невдоволені підприємці, чи вдоволені і де місця будуть розташування мафів легальні, нелегальні про благоустрій загально. Давайте про благоустрій в загальному. Хочу подякувати громаді, яка насправді дарницькій громаді, яка насправді своїми силами і активно беручи участь, і я і своїми помічниками наводимо трошки лад і на кожному подвір'ї, і на кожної ділянки, де незаконно встановлювались мафи, і де незаконно встановлювалися об'єкти торгівлі. Дійсно, Дарницький район, він один з най... він найбільший район, що стосується напевно розміщення мафів. І на сьогоднішній день ми спільно працюємо з благоустріми і з громадою, оскільки насправді щодня приходять численні скарги, коли на прибудинкових територіях громади, саме де мають гратися діточки, да встановлюють на зелених зонах, встановлюють маф. Тим паче вони виростають, якщо простіше казати, як гриби. Давайте по простому. Ми щодня цього бачимо, коли проїжджаємо вулицями. Вчора нічого не було, сьогодні ниці. Що вночі стана да, вночі стоїть Шанхай. Сьогодні дуже багато питань насправді до мене і до правоохоронних органів, і до тих організацій, які здійснюють підключення. Тож на, якщо ми розуміємо, маф так само по собі не може працювати. Тобто йде якась точка підключення від електроенергії, щоб мінімально працювати, поставити там кондиціонер, якщо це зима, або світло то, що без нього працювати не може. Сьогодні йде питання, в тому числі велике до контролюючих органів, а саме правоохоронних, да, які мають першочергово реагувати, бо процедура насправді досить довга, коли благоустрій встановить розміщення цього мафу. Потім іде припис. Потім ми розуміємо, що можуть бути судові якісь рішення або якась незаконна реєстрація в реєстраторів навіть на місці Києві. Тому питання дійсно болюче для Дарницького району. Але я хочу ще раз подякувати громаді, яка дуже ефективно реагує. І я ж кажу, щодня і на телефон приходять звернення. Ми з помічниками щодня пишемо запити, щоб дійсно не допустити найперше перше встановлення на червоних лініях, бо це бо це не, не дай Боже може привести до наслідків а, жахливих, ось коли пожежні машини насправді не можуть а, потрапити до якихось не, не дай Боже загорань. І про тих, що у нас все таки зелені зони вони а, створені не для торгівлі, не для продажу алкоголю, а для того, щоб там відпочивали кияни. Пане Володимир, от я як неодноразовий житель до речі, Дарницького району в тому числі ну і взагалі спальних районів районів, здебільшого а, що я. От, що помічаю, постійна проблема: немає інфраструктури. Ну тобто, якщо вам треба кудись піти, то у вас це один магазин на район, і якщо вам треба щось купити от поряд із домом, то взагалі то так як це все жилі приміщення, то там не так багато. Ну от я не знаю. Ну, наприклад, це мінський масив страждає від того самого. І знову ж таки, так це проблема, яка вирішується на місці. Ну, тобто, так, звичайно, це незаконно. Утім, є проблеми, які мають бути вирішені, тому що колись радянська влада не дбала про те, щоб. У спальних районах було достатньо магазинів, достатньо місць, де можна купити просто якісь мілкі речі, там від зарядку для телефону, наприклад, чи щось подібне. Ну тобто, все ж таки, мафи вирішували якісь питання, які зараз ми просто фізично не можемо вирішити. Ну і знову ж таки, у такі скрутні часи, от вчора я ставив те ж саме питання. А у такі скрутні часи можливо варто було б дати амністію таку собі, щоб люди все ж таки заробляли, поки вони можуть заробляти, щоб не посилювати. Наш нашу економічну кризу Ну, або зробити цивілізовано а, е, так. Але давайте ще звернемося. Я за розвиток бізнесу і підприємців і розумію, що в кожному мафі це кожний маф годує одну, а то може дві і три більші сі, родини. Але давайте зосередимо, що основна частина мафів все ж таки відверто знаходиться в, е, в руках декількох людей. Це не ті підприємці, які самостійно встановили мафі з дійснюють та торгівлю. Це є, Мафіозні, о, да, наймані працівники і люди, які дійсно приходять Ходять на зарплату працювати в цьому мафі, тому тут потрібно приходити комплексно. Якщо дійсно працівник це є суб'єкт господарювання, і він дійсно встановив маф, сам здійснює там підприємницьку діяльність, то потрібно мати інший підход до цих людей. Знаходити місця, є комісія спеціальна по благоустрою, яка здійснює їх перенесення. Про те, що ви казали, щоб це було ефективно вигідна діяльність. Наприклад, в спальних районах дійсно був магазин, який би надавав там продукти першої необхідності. А що стосується тих організацій, тих мафів, і тих підприємців, які мають їх більше десятки і сотні тих мафів, то це дійсно надприбутковий бізнес, але він має все ж таки приносити в бюджет міста Києва офіційні податки, а не так, як воно зараз є. Скажіть, будь ласка, Дарницький район він загалі старий район, і там є проблема з асфальтуванням дворів. Знаю, що цього року Київавтодор так само проваджує продовження ремонту доріг і прибудинкових територій. Які плани на Подарнському районі? Можливо, щось вже проанонсуєте, можливі ремонти, щоб попередити киян. У нас дійсно автодор проводить ремонти в дворах. Ми з колегами, з представниками депутатського корпусу Дарницького району, в тому числі на бюджетній комісії, відстояли ці позиції. На сьогоднішній день починається тільки сутольсортування прибудинкових територій. Ця інформація є на сайті районної адміністрації, якою ми також сплідно спрацюємо. На вже декілька дворів зараз вам точно не скажу. Але це є Позняки і Осокорки. Ці райони вже почали перші роботи по асфальтуванню капітальному асфальтуванню, не просто янковому, скажімо, а асфальтуванню прибудинкових територій в дворах. А взагалі, то наскільки які проблеми ви можете окреслити? На давайте три головні проблеми: для району, прикладу, для прикладу, да. ну, про Дарницю можу говорити дуже довго, і одна найперша основна проблема це ті організації, які знаходяться в Дарниці, які забруднюють повітря. Хочу сказати, що Дарниця вдвічі повітря за більш забруднене, ніж в інших районах міста Києва. На території Дарниці знаходяться такі монстри, по-іншому їх не назвати Тец. Дарницька ТЕЦ, друге це бортницька станція аерації і третє це завод енергія. Всі ці підприємства дійсно. Ми щодня говоримо, що ми виділяємо кошти, що ми здійснюємо їх модернізацію. Але насправді, на мій погляд, це, це є знаєте, такий. Що Міні ремонт, але насправді головну проблему забруднення фільтрації всіх цих організацій вона не вирішується. Потрібно... До речі, перепрошую так. за даними Лун містор. Просто зараз повітря прийнятне і не у Дарницькому районі, в тому числі 60. Чому сьогодні воно прийнятне? Якщо от до речі, ми кожного ранку дивимося на мапу і бачимо, що справді осокорки, позняки, дарниця страждають, чи не найбільше, але сьогодні більш-менш нормальна ситуація. Чому така чому така відмінність? Це відмінність від? Показників станції в тому, що, наприклад, на сьогодні є вітряно. Наприклад, ми розуміємо, да, і вітер дує трошки в іншу сторону, в даному випадку в область. Але ж ми коли говоримо про ві про вітер чи про забруднення повітря, ми не забуваємо ще про ті стічні води і ґрунти, які ці організації так само забруднюють, тому що провести там комплексну експертизу ґрунтів на сьогодні не так просто, і це робиться не за дві хвилини, як ми можемо виміряти повітря. До речі, Віталій Кличко нещодавно інспектував Дарницькутець. Yeah. Там встановили чергову партію електронних електричних фільтрів. Е, я не знаю їх складову, але колеги кажуть, що це дуже добре і в європейському союзі на всіх заводах такі стоять. Чи є в планах цього року такі фільтри ставити і на бортничах, і на енергії, і можливо на ТЕЦ Дарницькі далі? на по і в цьому бюджеті коригування про яке я ж нещодавно казав. Ми виділяли кошти і, там 33 мільйони, і 200 мільйонів. Але ще раз повторюсь: до цих питань потрібно підійти комплекс комплексно, комплексно, а саме по європейськи, одного разу виділити необхідну е, суму коштів і якісно провести модернізацію цих підприємств. На сьогоднішній день ці е, часткові надходження від бюджету це є, знаєте, таке я ж кажу, це поточний ремонт. А насправді потрібно якісно підійти по європейському, зробити якісні фільтри, якісну комунікацію всіх цих трьох організацій, оскільки це найбільше забруднюючи навіть на я думаю в місті Києві і раз і назавжди поставити крапку в екології цих, цих підприємств. Ну, Стратегія є зараз розуміння. А, ну зрозуміти, ми щодня рисуємо стратегію. А як правильно правило з наслідками, а саме фінансування вона в нас не сходиться. Чи можна сказати, що пандемія теж на це дуже впливає? Коронавірусна криза так краще правильніше? Я думаю, що коронавірусна криза не може впливати на ці підприємства, оскільки деякі блоки з них побудовані ще в 60-х, 80-х роках, і потрібно просто задуматись, що буде через 2-3 роки з екології не просто Дарницького району, а міста, тому що щодня. Кількість забруднень насправді це ми зараз зробили, наприклад, там експертизу, що повітря добре. Да? А на післязавтра воно буде втричі забруднювати, і ми це прекрасно розуміємо, що потрібно комплексно, якісно, можливо, за допомогою держави та інших європейських і банкових інституцій дійти до того, що ці підприємства мають бути екологічно якісно модернізовані. Я нагадаю, що ми спілкуємося у студії київ Фем з Володимиром Солончаком, Це депутат Київради від фракції Батьківщина. Так само ви можете поставити йому своє запитання на наш тоді не вайбер 098 009 98 98. І нам пані Наталя написала питання, що правда це стосується осокроків, але це це питання і дарниці так само можна е, виокремити. Вона Тріотово. написала: Осокроки тротуар по вулиці центральна потребує ремонту. Їздити там неможливо. А ще додає, що на на позняках люди у вагонах, як у оселиців у банці, так можуть дати додаткові потяги не будь-так загружені станції пересадок. О, це комплексне питання до же радше як до депутата Київради, не лише до Даринського району дійсно на Сокорків, вулиця Центральна, це мій округ. Це питання малоповерхової забудови, оскільки ми розуміємо, і насправді мова йде про те, що комплексний підхід Дарниця у нас є нова дарниця. Ми розуміємо, нові масиви, які забудовуються, в тому числі хаотично. Є місця індивідуальної житлової забудови, де знаходиться вулиця Центральна. І справа тім, що в наших чиновників, як правило, руки. Доходять туди, де не проживає найбільша кількість населення в кращому випадку. А це вже ті нові райони, і точно не вулиця центральна. Я обов'язково е, занотую це питання, і ми піднімемо на нараді з головою району щодо можливості фінансування. Дійсно, там є тротуари по дві сторони, а але які на по дві сторони дороги, але які дійсно заставлені, в тому числі і мафами, і брудом, угу. і неякісними зупинковими комплексами. Просто це так для розуміння на сукорках, там враховуючи те, що на проспекті була бажана хоро. Велодоріжка. Mm. На вулиці Центральній, так само там мала бути Мало велодоріжка, але вона засипана піском. Yeah. І зараз, особливо в період пандемії, ви самі знаєте, дуже популярні електросамокати, велосипеди напрокат, а їздити нема де. Немає Ось цьому і проблема. Так, хотілося ще повернутися до питань екології. Якщо можна, хотілося поставити запитання щодо того, наскільки взагалі реально озеленення реальне озеленення району. По перше, а по-друге, якщо так. То коли це може відбутися, так щоб повноцінно, щоб це не були у ці малесенькі дерева, які взагалі нічого не виробляють жодного там і міліметру кисню. Утім, коли це вже будуть великі дерева і зможуть і є парки, і коли можна буде вже нормально розслабитися. Ну враховуючи, і про що ми говоримо, основне питання все таки пандемії. Вона дійсно вплинула, і в тому числі тут можна казати на питання озеленення, оскільки фінансування за озеленення було знято комплексною нас є комплексна програма взагалі по місту Києву розвитку зеленої зони. Її потрібно 100% переглядати, оскільки я думаю, ближче близько 2, -х, 2 -х тисяч змін. А саме забудов, саме зеленої зони, туди було внесені ще з часів 2006-2007 років до сьогодні. Потрібно комплексно переглядати разом з громадою, оскільки на сьогоднішній день. І хочу вам відверто сказати, не всі за того, щоб біля їх будинків наприклад знаходиться якісь клаптики зелених зон або якісь сквери. Бо ще стає питання так само паркування в тих же дворах, і на мій погляд, що кожен район, кожен мікрорайон має спільно з міською адміністрацією вирішити необхідність, а саме зібрання відповідних підписів, оскільки на простих домовленостях я вам точно скажу, не можна буде задовольнити все населення, тим, де має дійсно бути зелена зона. Чи щось інше особисто за допомогою і ОСББ, які активно беруть участь в цьому на Ірванській? Ми відновили прибудинкову територію, посадили дерева, зробили міні-зону відпочинку на тій неділі, і на наступній так само мене запрошують інші ОСББ. Я переконаний в тому, що громада перша має робити крок. І казати своєму депутату, що давайте робити ось тут, ось тут ось тут. А не депутат має самостійно вирішувати, де це буде. Тільки почувши громаду, ми можемо навести лад на наших наших подвір'ях. І о, у нас лишається 5 хвилин до завершення ефіру. Питання порядку денному на наступні засідання Київради. Які питання найголовніші? Наскільки знаю, там дуже багато спірних питань щодо забудов. Знесення будинку Уткіна, скандальні знесення. Я би сказав, там громада просто б'є на сполох. На вашу, точніше, на вашу думку, а що саме буде розглядатися в пріоритеті на наступному засіданні Києва? Ну, на мій на, на, на мій погляд, основне питання, в тому числі пріоритеток будинок Уткіна. Я перший проргував на це питання, коли тільки будинок почали зносити, відправив відповідне звернення до правоохоронних органів. Це дуже дискусійне питання, оскільки земельна ділянка виділена для експлуатації обслуговування нежитлового будинку. Адміністративної будівлі, а містобні умови для забудови надані для будівництва, і це питання так само для правоохоронних і контролюючих органів. Хто за яких умов надавав ці дозвільні документи, де був мібуде було міністерство культури, і на підставі чого видавалися ці дозвіли без, без них? Ну я правильно розумію, Дайте поточнення будинок Куткіна. Він був на балансі держави чи Києва коли коли був коли був вилучень з комунальної власності з власності взагалі став uh -huh. прикол приватний а, ви знаєте питання там дається 90-х років коли він вибув oh -oh. Да, це не це не питання не сьогоднішнього дня про будинок коли він став приват, приватний. права тобто власності. по факту знесення могло відбутися в будь-який момент починаючи з тих років динок. звісно а, а, то але, то, то але... А, а чи є аудит взагалі, скільки у нас таких будинків, які завтра можуть знести <кхи> на тому ж самому Подолі? <кхи> на тому самому Подолі, я вам точно скажу на минулому ефірі Я піднімав цю статистику. У нас більше 300 будинків, які є пам'ятками, які знаходяться у приватній власності, і які і можуть бути знесені в будь-який момент. По хорошому а якщо як яким чином їх можна захистити? Ну яким чином їх можна захистити? Ну розумієте, в нас на сьогоднішній день є реєстри пам'яток місцевого значення і реєстри пам'яток державного значення? Це трошки інша категорія об'єктів і порядок їх утримання. На мій погляд, коли ми говоримо про децентралізацію, да то ці питання. Мають віддати від міністерства культури органам місцевої влади, тому що лише органи влади місцеві знають, що це за будинки, їх правовий статус, їх необхідність їх реконструкцію, будівництва чи в тому числі можливо деяких знесення. А на сьогоднішній день частина повноважень щодо охорони культурної спадщини лежить на е, покладено на місцеву владу а основна частина щодо надання, в тому числі, дозвілів на будь-яке будівництво, реконструкцію чи перебудову їх належить Міністерству культури дійсно. Угу. І от, наприклад, гастроном легендарний напроти Цуму, так. скільки років вже він просто і горів, і закрили його там фото шпалерами такими. Угу. І це візитівка Києва, самісінький центр. Він і... теж приватний, я так розумію. Я та він приватний. Земельна ділянка здається так само викуплена під ним, знаходиться в приватній власності. В такому стані на, на, я пригадаю, що він знаходиться років 15 точно. Так дуже стані. давно да. і це питання потрібно а, піднімати комплексно. Тобто, тут може йде мова про якесь. Зобов'язання забудовника або власника точніше цієї ділянки тут в першу чергу, коли йде мова про приватну власність, вона в конституції в нас гарантована. А потрібно насправді сідати за круглий стіл з цими забудовниками, власниками, бо ми маємо все ж таки, влада має є в цих перелік цих організацій, хто є в приватної власності в таких об'єктів, і сідати за круглий стіл і домовлятися, і розказувати, що неможливо побудувати в центральній історичній мореалі і в будинку, який, наприклад, має історичну цінність, а там офіційно чи Фактично офіційно чи фактично офіційно збиратися? Офіційно ні. ні я маю на увазі, чи має статус в багатьох офіційно, історичних офіційно. Офіційно в багатьох історичних будинках немає цього статусу. Ну дивіться, в нас є історичні будинки. Про що я кажу місцевого значення? Да, пам'ятка історії місцевого значення і пам'ятка історії державного значення. В них трошки інша правова структура їхнього охоронного статусу. Деякі об'єкти можливо будувати, чи реконструвати, а деяких взагалі заборонено будь-яке втручання в їх. Знову ж таки, можливо, я повторюся, але от мене поточнення знаю безліч прикладів для мене цей гастроном дуже болючий, Бо я ще пам'ятаю, маленький з мамою там кубасу з молоком купували. О, там так, дуже так, Знаєте, знайте оце загортали в так. цей папір ще кубаску. кубаску. я так а, це легендарно, але але е, на прикладі будинку Уткіна, згідно попередньої інформації, яку публікували у СМІ, там хочуть звести 26-поверхову дроблю, яка взагалі. Не відповідає візуалізації на прикладі подолу є безліч будинків, які або знесені, або реконструйовані по такому ж формату і стилю, як були до, але всередині осучаснені цум. Ідеальний приклад. Зовні той самий цум всередині, взагалі, абсолютно сучасний класний кластер. Чи є якесь можливо, зобов'язання перед забудовниками, чи зобов'язані вони так само дотримуватись офіційно, маю на увазі? Цих дизайнів домів розумієте перед тим як я хочу ще відповідальність так само покласти як на державу, так і на місцеву владу. Перед тим як віддавати першочерговий документ, який є містобудівні умови обмеження забудови, там міська міська архітектура має прописати, що там може бути чи взагалі не може бути. От коли чиновники видали документ про те, що там має щось бути, да напевно вони не трошки не подивилися, що дійсно там знаходиться да провілізаві візуалізацію Навмисно чи випадково. Це питання вже до них. Ну, да. дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вам, Володимир, Володимир Слончак, депутат Київради від фракції Батьківщина, був у нашій студії у студії Києва у програмі Київ голос провадили Олег Борисов та Дмитро Білобров. Завжди раді, пане Володимире, вас бачити. Дякуємо. Приходьте. Будь сьогодні сьогодні. ласка, дякуємо. І деякі питання, які писали наші слухачі на наш студійний Вайбер. Ми поставили пану Володимиру. Сподіваюсь, що реакція буде. Будь ласка. Без проблем на вайбері ми завжди сидимо і постійно можемо вам дати відповідь на будь-які питання. А ми йдемо у таку малесеньку травневу відпусточку. Малесеньку малесеньку особі. на 11 днів. На 11 так? днів. Це не малесенька. Чи? Отже, наш останній цього місяця заклик до наших слухачів і телеглядачів. По перше, у нас від завтра вже карантинні обмеження знімаються. Ну обережні, down. будь ласка, але руки дезінфікуємо, масочки носимо дистанції. Дотримуємось за необхідності. Їздити тільки в громадському транспорті. Якщо потреби немає, сидіть вдома або пішечки. У нас дуже класна погода. Саном таки кажуть, що у нас будуть душі, потім буде спека. Гуляйте на здоров'я, особливо, якщо ви десь на почайні живете, а вам треба на дорогожичі на підйомчик. Так да, 5 кілометрів. А, дякуємо дуже усім усім класного, гарного настрою. В ефірі Київ FM буде лунати музика. в ефірі телеканалу Київ безліч інформаційних класних тем. Кластерів і ще дуже дуже ластерів сучасних <laughs> слів, кейсів так, так і так, так далі. Так. Дякуємо, що були разом із нами. Тримайте настрій, гарних усім свят та вихідних.